умовах. Ну, тобто, якщо зафіксувати ціни на електроенергію, на все, да, отак, от як ми маємо зараз, то зараз у нас тариф 6,38 ОДВ, а при таких же умовах по вартості ресурсів він складе в 26-му році 10,38. І потім, після того, як буде повертатися тіло, відповідно уходять відсотки, значить він має понижуватися. Будь ласка.